«Іди, шукай учнівський на зупинці!» З такими словами водій франківської маршрутки номер 43 вигнав 10-річного школяра. А все через те, що той не показував учнівський квиток. Очевидець події Тарас Грейда каже, що дитина навіть не могла ворухнутись, оскільки перебувала на останній сходинці переповненого автобуса. На зупинці вокзал водій даного маршруту вигнав 10-річного хлопчика з автобусу через те, що він не зміг представити йому свій учнівський квиток, хоча він сказав, що учнівський квиток в портфелі. Дитина перебувала на останній сходинці автобуса і фізично він витягти його не міг. На що водій йому відповів, що виходи і на зупинці будеш шукати свій учнівський квиток. Після цього дитина там за секунду-дві вийшла, він відкрив двері майже на ходу. Про цей випадок очевидці зразу ж повідомили міське управління транспорту та зв'язку. За словами заступника начальника управління Андрія Гіглюка, на перевізника наклали штраф у розмірі 850 гривень. Далі він має вирішити, як покарати водія-порушника. Договір підписаний між виконавчим комітетом і перевізником, і відповідальність за всі порушення за умови договору по всіх випадках несе перевізник. Значить, до водія відповідно перевізник буде застосовувати свої відповідно внутрішні дисциплінарні стягнення, відповідно попередження, профілактична робота і інші якісь моменти. Подібні випадки, каже Андрій Гіглюк, трапляються часто. Порушників навіть звільняли, але таке рішення ухвалював перевізник, який і приймає їх на роботу. Глена Марійчин, Василь Скрипка, Роман Булелик, Ігор Струк, ТРК «Карпати».